15 смертей за минулий тиждень. Коронавірус продовжує забирати людське життя. Наразі у стаціонарному відділенні Коломийської центральної районної лікарні перебуває 195 пацієнтів. Це найбільша кількість хворих із початку пандемії ковіду. Деталі розповів генеральний директор медичного закладу Андрій Кошкін. Коронавірус таки існує, і більше того, він продовжує забирати життя. Медики кажуть, уже втомилися це пояснювати скептикам, які не вірять, що ковід є. Погоджується, так, від інших хворіб теж помирає багато людей. Але ця ще добре не вивчена і має важкий перебіг та наслідки, каже генеральний директор Коломийської центральної районної лікарні Андрій Кошкін. На сьогоднішній день в стаціонарі знаходиться 195 пацієнтів на 175 ліжках. З них 9 в реанімації, 6 на СІПАП-терапії. Також ми маємо 9 дітей, з яких 7 ПЛР-позитивних. За минулий тиждень у нас, на жаль, померло 15 пацієнтів з ковідом. Поступило за минулий тиждень 122 пацієнта. Наразі у центральній районній лікарні багато пацієнтів. Медики вже просто не можуть приймати хворих. Бракує не лише ліжок, яких ще збільшили на 20, а й медичного персоналу, який зможе забезпечити належний догляд людей, продовжує Андрій Кошкін. Тому їх спрямовуватимуть у медичні заклади інших населених пунктів. Ми не маємо куди приймати. Ми маємо вільні ліжка просто в стаціонарі. Але, на жаль, немає людей, які б обслуговували вже цю кількість, яка вже перевищує 20 пацієнтів. І ми надіємося, що зараз, сьогодні, все ж таки відкриється заболоті, там буде 50 ліжок, і нагальна потреба в госпіталізації буде допомагатися за рахунок заболотівської лікарні. У нас зараз є слідуюча схема, це екстрена допомога має щогодину, щодві години інформації, дає вільні ліжка. І туди спрямовують пацієнтів. До слова, якщо на початку епідемії хворіли зазвичай люди літнього віку та з супутніми захворюваннями, то тепер серед пацієнтів стаціонару багато молодих. Та ще й медики фіксують у них важкий перебіг захворювання. У вихідні 2 з них померли. А ще лікарі застерігають, особи, які перехворіли та добре себе почувають, можуть тривалий час бути небезпечними для інших. Щоб всім загалом робити ПЛР-тести, це, звичайно, недоцільно. Треба їх диференціювати, кому потрібен ПЛР-тест, кому ні. Це працює на цим первинна медицина. Але, на жаль, люди не розуміють, що навіть ті, що перехворіли, вони, маючи антитіла, вони можуть являтися переносчиком цієї інфекції. Тобто вони не можна зволікати навіть тим людям, які перехворіли, всіма заходами протиепідемічними. Так що обов'язково носіння маски, це є обов'язково, це дистанція, миття рук, ніхто це не відміняв. І навіть якщо, бо я бачу дуже багато серед наших пацієнтів, що вже були пацієнтами, а потім зволікають, що от я вже перехворів, мені байдуже, ніколи в житті. Тому що якщо ви не себе наражаєте на біду, то наражаєте когось другого. Щодо дітей, то їхня кількість у стаціонарі теж зросла. Тепер на лікуванні їх 9, у 7 позитивний ПЛР-тест. І хоча вони значно легше переносять захворювання, все одно варто бути обачними, наголошує Андрій Кошкін. Найбільш вразливий вік – від 7 до 14 років.